Пані Марта від односельчан почула про десятки повалених надгробних плит на кладовищі і прийшла, аби перевірити. Могили її рідних цілі, але сусідські зруйновані. Перша підозра на коней. Їх неодноразово бачили поміж могилами. Ми переконані, що то коні, бо багато тут роблять біди. Всюду. І тут, на Порошкові, всюду. Як на кладбищі, так на земельних відділах, по землі. Де земля, всюди руйнують коні. Коні більше тут циганські. Тут є 250 пар коней. Я так чула. Неподалік кладовища – пасовище, а оскільки паркан з однієї сторони зруйнований, то потрапити на територію цвинтаря коні можуть безперешкодно. А належать тварини місцевим ромам і волохам, які проживають у таборі поруч. Припущення маємо 100%, що то із ромської національної меншини, та як вони їх кличуть, коні їхні. Я сама лічно вганяла їх 7-9 разів. Із кладбища. Я сама лічно їх виганяла. То рано, то ввечері. Постоянно, моту я рядом проживаю, я постоянно їх звідси виганяю. Поселення велике, понад 2500 людей. Тож і господарство, включаючи коней, чимале. У таборі коні пасуться вільно, проте біди не роблять, кажуть їх власники. То самі люди, бо знав, що гніва чи та самі ламлють. Та ні. Лемхрест зубалений, а мародійка, мадугатка, м'яка, я ще пішла. Це з вашої національності, з українців, мої з румуни. Вони, може, построїли спеціально для того, щоб було все на нас. Худоба то не може зробити. Якщо б куль, хоч воно штрайгається, хай буде так, але воно б падало по різних сторонах. Сільський голова сумнівається, що надгробні плити зруйнували саме коні. Думає, що слід більше людський. Проте називати винуватців теж не береться. Ці самі коні, ці самі люди, це не може ніхто сказати. Нехай це вивчає міліція. Но причина в одному, що ззаду була викрадена сітка. І в них вийшов вільний доступ до кладовища. Може, років 5 планували, було перевиконання, неперевиконання. Постійно нехватка грошей. Встановити, хто ж все-таки винен, має поліція. Уже відкрили кримінальне провадження за статтею 297 «Наруга над могилою». За викликом виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що до пошкодження надмогильних плит та хрестів можуть бути причетні коні, яких там випасає місцеве населення. Проте в той же час поліція перевіряє також причетність громадян, саме місцевих мешканців, до вчинення даних незаконних дій. Якщо слідство встановить, що винні у руйнуванні могил таки не коні, то зловмисникам загрожує до 3 років позбавлення волі. А щоб ці тварини більше не заходили на територію кладовища, вже наступного тижня планують відремонтувати паркан, обіцяє голова сільської ради.